8 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. Окупанти знову б'ють з артилерії та важких мінометів. За добу випустили майже 120 снарядів і мін. Російські найманці з артилерії обстріляли Лебединське та Водяне на Маріупольському напрямку. Опитне поблизу Донецька атакували з допомогою БМП. На Луганському напрямку вели вогонь з мінометів. Загалом за добу 12 обстрілів. 4 бійців поранено. У відповідь українські військові знищили 9 бойовиків. Кілька ворожих атак на позиції відбулося вже сьогодні вночі. Повідомили у штабі операції об'єднаних сил. Політв'язня Володимира Балуха вивезли з СІЗО Сімферополя до Краснодара. Про це у Фейсбуці написав заступник голови Меджлісу кримсько-татарського народу Ахтем Чийгоз. Про те, що українського політв'язня етапували, стало відомо напередодні, коли його дружини знову не взяли передачу в СІЗО. Нагадаю, так званий суд Криму засудив Балуха до 4 років 11 місяців колонії та 10 тисяч рублів штрафу за буцімто зберігання зброї. Натомість захисники активіста стверджують, що його покарали за українську позицію. Московський суд зняв із розгляду апеляцію на арешт 4 українських моряків. Причина такого рішення – неправильний переклад попереднього вироку. Суд вважає, що морякам некоректно переклали українською ухвалу Лефортовського райсуду про продовження арешту. До нього справу і повернули для усунення недоліків. Після цього відбудеться нове засідання щодо законності утримання моряків під вартою. Його дату оголосять пізніше. У Києві автобус із пасажирами врізався в кіоск. Як з'ясувалося, водієві стало зле за кермом. Він не зміг звернути на перехресті та продовжив рухатися прямо, аж поки не в'їхав у ятку. Минулося без постраждалих, водієві надали допомогу лікарі. У Києві зафіксовано першу смерть від ускладнень кору. 57-річна жінка померла в Олександрівській лікарні. У неї виникла тяжка пневмонія. За даними МОЗ, у січні в Україні на кір занедужало понад 15 тисяч людей. Семеро померли. На Львівщині масово почали вакцинувати дітей проти кору. Відтепер зробити це можна навіть у школі. В області стартувала спеціальна кампанія МОЗу зі щеплення. Деталі з'ясувала Христина Гашенко. У Дублянській школі біля медкабінету черга. Дітей вакцинуватимуть проти кору. Біля медкабінету також мама 9-річної школярки Яна Баландюк. Її доньку досі не вакцинували. Були такі випадки, що дитина в той момент, коли була вакцинація, і нам давно казали, що є вакцинація, є прививки, просто в той період вона могла або кашляти, або захворіти, або ще щось, що при осмотрі лікар не давав дозвіл на щеплення. За письмовою згодою батьків у медкабінеті дітей оглядає спеціальна мобільна медична група. На вимогу МОЗ – це шкільна медсестра та сімейний лікар. Його спеціально запросили з лікарні. Ми маємо 95% провакцинувати дітей в школі, щоб ми припинили цю епідемію. Ну не епідемію, перші немає епідемії, але буде припинення. Усього на Львівщині щепити від кору безкоштовно медики планують майже 50 тисяч дітей. Додатково в область чиновники доставлять 70 тисяч доз бельгійського виробництва. Протягом останнього десятиліття в Україні відбувалася антивакцинальна кампанія. Були деякі роки, коли в Україні не було вакцин. І внаслідок цього маємо дуже багато дітей, які не були вакциновані в минулому. Чи вакцинувати дітей у приміщенні школи має вирішувати її керівництво, кажуть у міністерстві. Перераховують спеціальні критерії. Віддаленість закладу охорони здоров'я від школи. Чи потрібно туди їхати, чи можна дійти. Друге, кількість дітей, які знаходяться в школі, які не мали щеплення. Тобто, якщо така кількість дітей велика, наприклад, 25%, 30% в школі, то тоді простіше організувати це на базі школи. І третє – це питання можливості батьків прийти в заклад охорони здоров'я, оскільки в закладах охорони здоров'я можна проводити щеплення виключно в присутності батьків. На Львівщині більше тисячі шкіл. У скількох із них вакцинуватимуть дітей, освітяни наразі сказати не можуть. Закінчити вакцинувати дітей на Львівщині у МОЗі планують за 3 тижні. Спецоперація з вакцинації чиновники мають намір провести також в Івано-Франківській, Закарпатській та Рівненській областях. Христина Гашенко, Юрій Голубінка, новини, телеканал Інтер, Львівська область. У Запоріжжі в одній із міських лікарень мало не зірвали всі планові операції. А все через відсутність знеболювальних наркотичних препаратів. Чому так сталося, з'ясовував Сергій Бордюжа. І довго я йду з костилями.
А якщо так ось тут, то я з паличкою хожу. Людмила Іванівна вже кілька годин оббиває поріг кабінету завідувача ортопедичного відділення 9-ї міської лікарні. З 5 ноября я знала, що у мене сьогодні операція. І от я прийшла на операцію, мені кажуть, не приймемо, тому що нет препарату. Як це нет препарату? Вони виділяються зарані. Таких, як ця жінка, лише у коридорі ортопедичного відділення понад 20. Пацієнти кілька місяців чекали на операцію, в якій зараз їм змушені відмовити. А все через ось цей наказ. Наприкінці минулого тижня розпорядилися призупинити планову госпіталізацію пацієнтів. Причина – дефіцит наркотичних засобів. Іншими словами, бракує знеболювальних. Куди поділися запаси, пояснюють у приймальні головного лікаря. Ви не пам'ятаєте, був некий гололед в кінці января, кілька днів. І повірте, наплив був дуже великий. А ось тендер на закупівлю чергових наркотичних засобів провести не встигли. І людей не попередили. Ми прийшли, от ми всі сидимо. Ніхто ще не положен, тому що приказу в наличі у завідуючого немає. Печать і підпис він поставити не може. Ми не можемо лечити на стаціонар. В руках у завідувача ортопедії лише один наказ – призупинити госпіталізацію. Іншого, каже медик, іще не бачив. Положимо, ну, 20 з лишнім точно. Що мені з ними робити? Не відправити їх додому? А як це? Тобто це, в принципі, як би, ситуація, де ми відказуємо людям медичної допомоги. Доки хірурги думали, що робити з пацієнтами, які штурмують відділення, наказ поновити госпіталізацію усе ж таки надійшов. Керівництво лікарні запевняє, питання дефіциту знеболювальних уже вирішили. Простими словами, позичили у колег в інших медустановах, допоки самі не проведуть тендер і не закуплять анальгетики. Сергій Бордюжа, Ігор Воробій, новини, телеканал Інтер, Запоріжжя. Прокиньтеся. І з таким закликом президент Франції Еммануель Макрон має намір звернутися до європейців. Місця та дати промови у прес-службі не вказали, але її вже назвали однією з найважливіших після виступу Макрона в Сорбонському університеті в Парижі у вересні 2017 року. Тоді він закликав до фундаментальної реформи Європейського Союзу. Цього разу йтиметься про Брекзит. Дональд Трамп розглядає 4 кандидатури на посаду постійного представника США при ООН. Нікі Гейлі, яка її обіймала, торік у жовтні оголосила про свою відставку. Гізер Нойерт, яку пророкували на цю посаду, зняла свою кандидатуру через скандали з несплатою податків. Серед нових претендентів – посол США в Канаді Келі Крафт, дружина вугільного магната, одного з найбільших спонсорів республіканців, американський посол у Німеччині Річард Гренел, колишній заступник помічника з нацбезпеки Діна Павел та колишній кандидат у сенатори від штату Мічиган Джон Джеймс. Людина висадиться на Марс у середині 2030-х років. Такі терміни для експедиції на Червону планету назвали в НАСА. Доти, зазначили в Національному управлінні, є чимало завдань розробити технології для багаторазового використання техніки на Марсі, провести низку перевірок надійності, щоб зменшити ризики космічних польотів. Планують, що перша експедиція перебуватиме на Марсі 2 роки. Масовою аварією завершився пробіг вищого дивізіону американської гоночної серії NASCAR у штаті Флорида. Її спричинила помилка американського спортсмена Пола Меннера, який зачепив авто суперника. Зіткнення викликало ефект доміно. Як наслідок, одна на одну налетіли 18 машин. Ніхто з водіїв не постраждав. За деякий час пригони відновили. У Сирії волонтери дістали з-під завалів цуценя. Воно потрапило у пастку після обстрілів провладними силами провінції Ідліб. Інцидент стався в місті Маарет-ен-Нууман, що на заході країни. Сирійська цивільна оборона, більше відома як «Білі шоломи», це неурядова волонтерська організація, що допомагає цивільному населенню, яке постраждало від війни. Ну і наразі це все. Більше новин буде у випуску о 9-й годині. Тоді побачимося. До зустрічі.